плином часу антропогенний тиск на природні угруповання посилюється. Тому одним з головних завдань суспільства є їх охорона щодо збереження біорозноманіття на всіх його рівнях. Одним зі шляхів виконання цього завдання є створення системи національних природних парків, за допомогою яких можливо не тільки зберегти природні осередки, а й роз'яснити важливість проведення природоохоронної діяльності через еколого-освітню роботу. В результаті цієї роботи був створений Національний природний парк «Північне Поділля». У 2013 році працівниками відділу науки Національного природного парку «Північне Поділля» було проведено широкий спектр флористичних та фауністичних досліджень на території відповідальності парку. Зокрема, було виявлено місце зростання 40 видів рослин, занесених до Червоної книги України. Також з видів рослин, занесених до Європейського червоного списку, виявлено 3 популяції відкасника осотовидного. Працівниками парку зафіксовано гніздування 2 видів птахів, занесених до Червоної книги України – жовна зеленого та лелеки чорного. Відмічено 14 видів птахів, занесених до додатку Бернської конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі. Підтверджено перебування деркача, виду занесеного до Європейського червоного списку. З савців при польових дослідженнях виявлено 1 вид, занесений до Червоної книги України, що зустрічається в околицях села Видра, Видра річкова. Також протягом польового сезону 2013 року вперше на території Бродівського району виявлено оселище Ховрха Крапчастого, занесеного до Червоної книги України. В своїй роботі відділ науки Національного природного парку «Північне Поділля» широко співпрацює з працівниками науково-дослідних установ, зокрема Інституту екології Карпат Національної академії наук України, Національного лісотехнічного університету України, Львівського національного університету імені Івана Франка, Рівненського еколого-гуманітарного університету, Університету природничого в Любліні, Республіка Польща, Національним ботанічним садом Національної академії наук імені Михайла Гришка, Радивилівської станції юних натуралістів, також налагоджено співпрацю з громадською організацією Галицько-Волинською спілкою дослідників природи. Отримані результати свідчать про велику біологічну різноманітність територій, що пояснюється відносною збереженістю територій, місцем розташування на межі 2 ботаніко-географічних і кліматичних провінцій Європейської лісової області. Підсумовуючи все вище сказане, хочеться всім нам побажати веселих свят, щасливого Нового року і привітати вас, нас всіх, з Різдвом Христовим!